Цирку без тварин вимагали регіональні представники зоозахисної ініціативи U-Animals у Дніпрі. На акцію протесту зібралися за годину до початку вистави і просто біля входу в цирк. Людям намагалися пояснити, чому використання тварин недоречне у виставах і що їх можна замінити іншими розвагами. Підтримали акцію і вчителі разом із учнями. Прийшли дізнатися більше, а потім знаннями хочуть поділитися у школі. Це не перший такий захід активістів. Проте, попри їхні зусилля, кількість охочих подивитися саме на дресированих тварин не зменшується. Ми за цирк без животних! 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 В нашому класі це дуже поширена така інформація, це дуже така тема, яка обговорюється щодня. І діти в мене дуже підготовлені до цієї інформації, вони знають, що твориться навкруги не тільки в цирках, а й дельфінарії, і взагалі зоопарки. Найменше, що ми можемо зробити, прийти і розповідати про це всім. Щоб не в цирках не було тварин і та не виступали вони. Щоб дельфінаріїв не було, щоб усіх дельфінів відпустили у чисту воду, щоб воду саму не загрізняли. Експлуатація животних тільки для забави – це ужасно. Для мене це принципіальний вопрос – показати свою громадянську позицію. Хотілося б звернутися до людей, які просто не задумуються, як це все відбувається, показати обратну сторону медалі, щоб вони більше не підтримували такі заведення.